скинул там, блядь, закрыл, ключ сховал и перед этим. И куда пьять? А что? Ручи, а. Ну, з його слів, як він розповів, дотяг тіло. Да, вниз. Так і було виявлено. Зачинив двері, ключ забрав, сховав його в кімнаті, розповів, сховав. Після чого, коли вже прийшли, то вже 3 тижні пройшло, прийшов старший син провідати батька, який тут поживав разом з ними. І щось... П'ятна пішли мені. Тут ще чуть-чуть холодок тривався, та, типу на сонці скорше. Ну, взяв, склали тіло. А лопата для чого? Ну, та типу лопата для антуражу, не ж лопата. Хочете? Бо там то не буде, ну, таке пардон, як гамон. Це 9 августа. А що, знайшли його вже? Звісно. А де був? До чергової частини Свалявського райвідділу поступило повідомлення від вказаного громадянина про те, що він виявив труп жіночої статі. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. В ході проведення огляду місця події нами було виявлено труп жіночої статі, значить, який пролежав досить тривалий час. З вжитими оперативно-розшуковими заходами була встановлена особа потерпілої. Ними виявилася жінка 69-го року народження, яка на протязі останніх років вела аморальний спосіб життя, зловживала алкогольними напоями, в результаті чого виникали час від часу суперечки в сім'ї, конфлікти різного роду. Тобто ми говоримо про неблагополучну сім'ю, в якій виховувалося 2 неповнолітніх дітей. Як встановлено було, вихованням дітей в основному займалася бабуся чоловіка, яка приблизно місяць тому, а саме 22 липня, забрала цих дітей до себе у Івано-Франківську область. Значить, весь цей час, так чи інакше, спілкувалися по телефону із чоловіком потерпілої. Однак останні 2 тижні діти хотіли, крім батька, говорити з матір'ю. Значить, батько під різними приводами скривав причину відсутності матері. Значить, в основному називав, що вона випивша, як і раніше то було, і не може з ними говорити, спілкуватися по телефону. Але і тому, що настає навчальний рік, дітям треба було йти в школу, і закралася дещо підозра, значить,
Бабуся взяла дітей і виїхала сьогодні, значить, до свого сина і невістки. Значить, вони прийшли і, по суті, вже застали цю картину, тому що попередньо труп своєї сестри виявив її рідний брат, який також проживає в нашому місті, який прийшов відвідати свого батька, який проживав спільно із цією сім'єю, своєю дочкою покійною і зятем. Підвальне приміщення було закрито, що зазвичай, ну, щоб виявилося йому підозрілим, тому що зазвичай підвальне приміщення не закривалося. Ключа на місці він не виявив, і тому він вирішив виламати двері. І там на сходах у підвальному приміщенні виявив труп жіночої статі, як виявилося, своєї покійної сестри. І викликав наряд міліції. Було вжито ряд практичних заходів по встановленню місця перебування ймовірного чоловіка потерпілої, і через деякий час він був затриманий. По суті, у вчиненні злочину, а саме побиттю своєї колишньої дружини, він зізнався. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, однак остаточна кваліфікація даному злочину буде надана після заключення судово-медичної експертизи. Потім, по суті, через дуже короткий час інформація надійшла із приймального відділення Смолянської. Їй було спричинено удари ножем, декілька ударів місця скоєння злочину. Так, був працював в іншому районі. Я тому справу доведено до суду. Прийшов до мене після роботи. Я тобі зараз як в протоколі вже записано. Я тобі передзвоню, майже до мене. Прийшов до мене після роботи. Жена була п'яна абсолютно. Не така. Були два підзатильника. И сбросил его с постели. Все. На утро я нашел мертвую прямо под постель. На той час вы разумели, что вы скорбите злочин? Я разумею, что я неправильно поступал. Вы были в состоянии алкогольного спения? Нет. Я испугался. Кого вы? Вообще сам себя испугался. Три тижні вашої жінки не було. А баба кого взяла? Ваша мама кого взяла в Франківську? Ну так брала внучку. Внучку брала, старшу. Баба брала. Вона мені так пише і роботу ми там знайде в центрі. Річ. Ну а Кристина вже як поженілась з першим, ну не поженілась, а просто сошлась. Що куди? Ну я злочин не корив. Откуда я знаю, як вона упала із постелі? Ви ж залишили свою жінку на підлозі до ранку. Да. Просто взяв за руки і потягнув, і там із ступенек збросив і все. Все, я відвернувся і уснув, тому що цілий день проработав, шпатлював потолок, уставший був на лестниці постійно. Скільки сумісно ви проживали? 25 років. 25 років? Так. Да. В маї місяці було 25 років. Ми жили між собою тихо, можна сказати. Там десь 6 місяців щось там забухарило. Та й пішло не так. Останній місяць пили, так? Да? Та пили, та я вже місяць ні, я не знав, скільки там днів. То вже всі люди відео, 10 діла. Та не гілу не спрячеш. Да. Так було, за все було закрите.